Водій Юрій Василенко працюватиме на одному із цих автобусів. Він вже випробував техніку, каже, нові автомобілі зручніші в керуванні, ніж маршрутки. Автобуси нові, комфортабельні, зручні в керуванні. На придбання техніки з міського бюджету виділили 73 мільйони гривень. За умовами договору уряд Республіки Білорусь компенсує половину лізингових відсотків. На підставі наказу президента номер 466 від 2009 року експортне кредитування через лізинг. Ми відшкодовуємо покупцеві білоруської техніки 2/3 відсоткової ставки від головного банку. Таким чином, для кінцевого споживача, в даному випадку, для комунального підприємства мерії Миколаєва, відбувається здешевіння техніки. Довжина МАЗа 9 метрів, працюватиме на двигуні «Мерседес». Автобуси пристосовані під перевезення людей з інвалідністю, обладнані GPS-треками, системою відеоспостереження і кондиціонерами. Автобус МАЗ 206-086, обладнаний, призначений, по-перше, для перевезення пасажирів в міському циклі. Він обладнаний двигуном екологічного стандарту «Євро-5». І для безпечного та зручного пересування пасажирів в автобусі він обладнаний також і автоматичною коробкою передач. Загальна чисельність пасажирів у автобусі, яка може розміститися досить комфортно у цьому автобусі, це 72 особи. Причому 27 місць є для сидіння. І в тому числі два місця є для пасажирів, у яких є труднощі з пересуванням. Директор Миколаїв Пастранс Олексій Ушаков говорить, встановлена ціна за проїзд 5 гривень. Ми сподіваємося на наших горожан. Я думаю, що при достатньому пасажиропотоку ми зможемо розраховувати на те, що ми будемо навіть не збитковими. Автобуси вийдуть на маршрути міста за 3 тижні. Планується, що 10 автобусів курсуватимуть в Корабельний район, 9 в Тернівку, 3 в Ракетне урочище. Ніна Булах, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.